Вони працюють у Дніпрі з 2014 року, та зараз масштаб роботи збільшився вдесятеро. Забезпечують їжею, предметами гігієни та коштами. А ще дають тимчасовий прихисток тим, хто цього потребує. Благодійний фонд «Карітас Донецьк» у Дніпрі розширює напрямки підтримки переселенців. Подробиці далі в сюжеті. Тонни гуманітарки з їжею, ліками та предметами гігієни розвантажили волонтери центру «Карітас Донецьк» з початку війни. Пані Оксана у черзі за допомогою. Жінка на початку березня з батьками, сестрою та племінниками переїхала з Лисичанська. Допомогу тут отримує не вперше. Каже, достатньо мати із собою документи та довідку переселенця. Ми зареєструвалися на сайті, подали заявочку. Через какое-то время опубликовали списки, в которых мы находимся в этих списках, и приехали, получили. В начале апреля получали помощь очень хорошую, большие пакеты дали, как продукты, так и средства гигиены. Очень хорошая. А ще тут переселенців годують гарячими обідами. Меню різноманітне. Тільки першої страви щодня варять за 20 літрів. Ну, суп, борщ, у нас є рис, плов. Там макарони, ну, таке, проста домашня їжа. Для діток буде супчик. Плани такі, далі готувати для людей і кормити людей. І щоб люди уходили задоволені. Смакував обід у волонтерському штабі Павло. Він приїхав з мамою 2 тижні тому з Великої Новосілки, що на Донеччині. Я просидів 40 днів, виходить, в підвалі під, ну, під час бойових дій, виходить. Там у нас бомбили, літала авіація. Танки їздили, тобто, ну, дуже наробили шкоди великої, дуже багато людей втратили своє майно. Ми теж так само, у нас майже нічого не залишилося, майже все знищено. Зараз Павло з родиною має дах, їжу та речі першої необхідності. Аби люди могли отримати гуманітарку, волонтери «Карітас Донецьк» створили телеграм-канал для реєстрації переселенців. Через нього сформували список, у ньому вже 12 тисяч нужденних. Видали такі харчові пакунки, їх 9 тисяч гігієнічних наборів. Так само у нас тут люди могли перебувати певний час, 2-3 дні. Таких людей було у нас, надали допомогу до 1300 людей. Так само наша кухня, волонтери надають благодійні обіди, і за цей період було надано 4 тисячі благодійних обідів. А ще у центрі переселенці можуть отримати одяг та консультацію спеціалістів. Тут працюють психологи та юристи. Для дітей – соціальні педагоги та аніматори. А ще в «Карітас» планують допомагати із житлом фінансово. Вже виграли 150 грантів на компенсацію оренди строком на 3 місяці. На даний час ми плануємо в проєкті екстреного реагування надавати гранти на оренду безпечних місць бенефіціарів. Під ці гранти будуть попадати виключно найвразливіші бенефіціари. Це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, самотні люди похилого віку, люди з інвалідністю першої, другої групи. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».